14 листопада – Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом. Відзначати його у Дніпрі планують безкоштовними діагностиками. З 9 до 12 години у всіх центрах первинно-медичної допомоги працюватиме пункт аналізу крові на цукор. Здавати її необхідно на наче серце. Якщо миттєва перевірка виявить підвищений цукор, медсестра допоможе записатися на прийом до лікаря. Той оцінить ризики і розробить індивідуальний план профілактики. Наразі у Дніпрі близько 27 тисяч хворих на діабет. Щороку цей список поповнюють 1500 імен. При цьому на кожного пацієнта, якому відомо про власне захворювання, є 3-4 людини, які навіть не здогадуються. В групі ризику зазвичай ті, хто успадкував хворобу від батьків, має зайву вагу чи підвищений артеріальний тиск. Крім того, діабет загрожує жінкам, що народили дитину важчу за 4 кілограми та під час вагітності мали у крові підвищений цукор. Важливо моніторити стан власного здоров'я і вчасно вдаватися до профілактики. При сахарному діабеті поражаються сосуди серця і ведуть до виникнення острого інфаркту міокарда, сосудів мозку, це інсульти. Поражаються сосуди почок, розвивається так називаємо почечна недостатність, сліпота в зв'язку з кровоізлиянням в сітчатку глаза. Це пораження сосудів нижніх конечностей, діабетичні полінейропатії. І нелічені можуть привести до гангрену, ампутації конечностей.